Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчергове у Сполучених Штатах Америки прозвучала інформація щодо зеленого світла в контексті навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Військові і інші, знову ж таки, особи в Україні ставлять акцент на цих літаках для того, щоб, знову ж таки, Україна проводила ефективні контрнаступальні операції на лінії фронту. Про що йдеться загалом мова? Президент Сполучених Штатів Америки дав дозвіл для навчання українських пілотів на F-16. Проте варто відзначити, що це не перша інформація, так, з боку різних західних питань щодо того, що Штати дають дозвіл на навчання наших пілотів на відповідних винищувачах. Білий Дім дав дозвіл і підтримує зусилля європейських країн із навчання українських пілотів на винищувачах четвертого покоління F-16. Це підтвердила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінкс. Вона, однак, не надала подробиць просування тренувань. Як ви знаєте, Данія та Нідерланди очолюють зусилля з навчань. І президент Байден дав зелене світло, щоб дозволити та підтримати підготовку пілотів. Але я не маю жодних додаткових оновлень щодо конкретних пілотів, які проходитимуть навчання, сказала Сінк під час брифінгу Міноборони США у вівторок у відповідь на прохання журналістів прокоментувати повідомлення видання «Політико». Днями це видання із посиланням на власні джерела написало, що 8 українських пілотів, які володіють англійською, готові почати підготовку на F-16. Щойно буде складено офіційний план тренувань і Сполучені Штати Америки його узгодять. Але коли це трапиться, поки що, знову ж таки, невідомо. Це про те, що я говорив, що станом на зараз ще не відбувся узгоджений цей план тренувань. І є ймовірність того, що поки що Сполучені Штати Америки його не узгодили. Тобто ще раніше говорили, що як тільки ця процес відбудеться, то українські пілоти зможуть приступити до тренувань на цих літаках. Також джерела видання повідомили, що іще 20 пілотів Збройних сил України готові почати курси з англійською вже в серпні. Ймовірно, саме це мав на увазі президент України Володимир Зеленський, говорячи про початок навчань українських льотчиків у серпні. В коментарі «Голосу Америки» в Пентагоні роз'яснили, що в заяві Сінк не йдеться про схвалення плану навчань. Однак додали у відомстві, Байден готовий схвалити такий план, коли європейські партнери будуть готові надати такий план. Тобто Штати відповідний графік навчань і план ще не схвалили, наскільки ми можемо проаналізувати видання «Голос Америки» з посиланням на західні джерела. Раніше представники Міжнародної авіаційної коаліції вказували, що підготовка пілотів Збройних сил України проходитиме у Данії та Румунії. Але пізніше Білий Дім заявив, що навчання українців на F-16 почнеться, щойно європейці будуть готові, і що Штати все ще чекають від європейських партнерів остаточної програми навчань українських пілотів. І тут, звичайно, можна послідкувати за цими державами, які нададуть можливість в контексті навчання наших пілотів на F-16 з приводу цих програм, коли вони їх зможуть надати Штатам. Чимало опитаних «Голосом Америки» експертів сходяться на думці, що F-16 дадуть Україні відчутну перевагу для наступальної дії на фронті та у захисті українських міст. Як розповів в інтерв'ю українській службі «Голосу Америки» Девід Дептула, генерал ВПС США у відставці, сучасна повітряна сила, як F-16, може надати Україні асиметричну перевагу у протистоянні Росії.
Гаррі Шміт, експерт з питань нацбезпеки та оборони в Американському інституті підприємництва, розповів, що навіть ракети великої дальності, якими потенційно можна було б обстрілювати Крим або територію Росії, не мали б такого значення, як західна авіація. Ось така, знову ж таки, інформація у нас звучить з Сполучених Штатів Америки. Ми маємо, знову ж таки, велике сподівання, що усі ті формальності, які зараз стоять перед тим, щоб українці все ж таки змогли розпочати ці навчання, всі ці формальності будуть залагоджені, і цей процес розпочнеться якнайшвидше, тому хочеться знову таки звернутися до західних партнерів, щоб вони якнайшвидше змогли це все узгодити, тому що в даному випадку нашій державі дуже-дуже потрібні ці літаки для того, щоб Збройні сили України проводили ефективні контрнаступальні дії для звільнення українських земель від російської окупації. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!